Робоча група з питань увічнення пам'яті жертв війни та політичних репресій, похованих у районі 6-го кілометру Овідіопольської дороги, отримала суттєві підсилення. Вітчизняним науковцям і археологам допоможуть колеги з Польського інституту національної пам'яті. Делегація сусідньої держави зустрілася із керівництвом міста, а також відвідала місце трагедії. Представник інституту, зокрема, відзначив, що в українського та польського народів чимало спільного, зокрема, трагічне минуле. Тому потрібно об'єднати зусилля в пошуках історичної правди. Мета нашого сьогоднішнього візиту – це співпраця в питанні з пошуку жертв політичних сталінських репресій та комуністичного режиму. Як Україна, так і Республіка Польща, кожна з країн мала в 20-му сторіччі свою драматичну і навіть трагічну історію. І в Польщі, і в Україні є тисячі місць, де відбувалися злочини з німецької та радянської сторін. Одна з найважливіших задач як української, так і польської сторони – це зробити так, аби останки загиблих у ті роки людей були ексгумовані, ідентифіковані, перепоховані і щоб про них пам'ятали.